закінчується термін проходження 10-денних зборів ОР-1 територіальної оборони Ужгородського загону територіальної оборони. На той загон територіальної оборони було залучено 10 військовозобов'язаних з Виноградівського району. Виконували там вони бойові завдання, виконували згідно програми курсу стрільб якісь задачі. І позавчора ми були на показових заняттях, куди були запрошені і гості, де показували, як вони, резервісти, за 10 днів навчилися виконувати ті чи інші задачі. По захвату там були такі інтересні моменти, як противник захопив електростанцію, а наші резервісти, військовозобов'язані, які були на тих зборах, 10-денні збори, практично показували, як правильно вибивати ворога з того або іншого приміщення. На теперішній час Виноградівський районний військовий комісаріат працює над виконанням планового завдання на посрочній службі, поставка військовозобов'язаних ОР-1, ОР-2 та планова робота щодо контракту збройних сил, заключення контракту військовозобов'язаними Збройних сил України. Призвали ми вже 50% строковиків. Хочу відмітити, що по зрівнянню з прошлими призовами, це весна і взагалі 16-й рік, то зараз дуже багато, ну, я б хотів би, щоб їх було більше, з'являється до військового комісаріату самостійно, навіть не ждучи повістки. На мій погляд, це зв'язано тільки з тим, що весь 16-й і початок 17-го року ми дуже плідно відпрацювали питання з поліцією щодо приводу призовників на призовну дільницю. Бо на Закарпатті, ну, але якщо казати за Виноградівський район, то ніхто ніколи по повістці до військового комісаріату не приходив. Повістка вважалася, це як, ну, прийшла повістка, та й прийшла, нікуди не пішов і нічого мені за то не буде. Але зараз у нас є практика, це складання адмінпротоколу, це подання на поліцію, примусовий привід, це рішення суду про ухилення від строкової служби і засудження до 3 років умовно. Тобто після таких проведення таких заходів люди почали думати та розуміти, що буде з ними в подальшому. Тобто їм не вигідно так? Так, їм не вигідно, вони розуміють, що все-таки треба йти до Збройних сил України і проходити ту службу, ту срочну службу. Як весна, всі більшість призовних ресурсів убуває на заробітки в іншій державі, але ми стараємося контролювати це питання і плануємо розпочати наступний призов на срочну службу безпосередньо вже з тих осіб, які прогуляли один із призовів призову на срочну службу в іншій державі, то ми з них і починаємо призов. Із контрактної служби ми, я вважаю, налагодили дії. Це пов'язано, мабуть, з тим, що більше інформації почали доводити до людей, до хлопців, до військовозобов'язаних. Більше почали призивати на строкову службу, більше почали задіяти військовозобов'язаних, які працюють на підприємствах, на ці 10-денні збори, місячні збори, які проводяться на полігоні в Ровно. Дуже багато ми плануємо стрілецьких днів, де показуємо військовозобов'язаних і залучаємо їх на ті стрільби. І десь вони в собі, внутрі десь щось переконують, десь воно... Це воспоминання, може якась мотивація появляється у цих військовозобов'язаних, і вони почали підписувати контракт з Збройними силами України, мають багато пільг, які стосуються не тільки його, а й його сім'ї. 20% платить тільки за комунальні, це газ. Що таке зараз у нас, ви знаєте, газ? За газ дуже великі гроші платиться. Якщо маєш посвідчення учасника бойових дій, то від тої суми, яка нарахована, ви оплачуєте тільки 20%. У зв'язку з тим, що в державі в нашій йде війна і є поранені, да? Наші військові лікарі, вони здобули дуже таку практичні навички і дуже хороші спеціалісти. От у нас Мукачевський військовий госпіталь є, де повністю все лікування військовозобов'язаних, тих, яких контракт заключили або срочна служба, вони проходять безкоштовно.
і на дуже високому рівні. Служба за контрактом зрушила з місця, і чоловіки, вони розуміють, куди йдуть вони, для чого вони туди йдуть, і що їх чекає в подальшому. Тим більше, контракт вони заключають вже безпосередньо у військовій частині, де, в яку вони можуть поїхати, ознайомитися, провести, командир проведе з ними співбесіду, покаже розміщення, розташування та ту техніку, на якій вони будуть проходити. Ну, якщо військовозобов'язаний буде проходити службу по іншій військово-обліковій спеціальності, не по тій, яку він здобув під час проходження строкової служби, або, може, взагалі не проходив він строкову службу, то направляють в навчальний центр деякий час. Він там здобуває ті навички і повертається до військової частини вже безпосередньо, наприклад, у місто Виноградів, або Мукачів, або Ужгород, то вже по його побажанню. Вакантних посад вистачає. Тому, користуючись нагодою, хотів би запросити хлопців прибути до військового комісаріату, кому що не зрозуміло, може отримати якусь додаткову інформацію та заключити контракт з Збройними силами України.